В Хусті підприємці через закриття ринків перекрили дорогу. Люди вимагали від міської влади дозволити торгувати, адже залишилися без роботи, а відповідно без грошей. Вимушена акція, тому що ми банкроти вже практично, розумієте, так як є. Це всі підприємці зібралися, це вже вимушено, ми прийшли сюди, тому що нам вже нікуди діватися, розумієте, все. Ми все стомили вдома вже сидіти, кулько мос. Раз сказали до 24-го, тепер до 11-го, дали ще на місяць не буде, а бізнес стоїть, податки плати. Страйкували люди близько 4 годин, кожні 10 хвилин пропускали кілька автомобілів. Проте затори утворилися на кілька кілометрів. Зрештою, до мітингерів вийшов представник міської ради. Зі слів підприємців, в середу роботу ринків їм пообіцяли відновити. Ми вимагали цього, щоб нас відкрили з завтрашнього дня, відкривають нас тільки з середи. Хуський міський голова каже, що надіслав листи і в Кабмін, і президенту з проханням послабити обмеження, але швидше, ніж в середу, рішення не буде. Ми зараз звертаємося до Кабміну, сьогодні ж підуть листи і до президента для того, щоб вирішити питання пом'якшення цієї ситуації. Я вважаю, якщо керівник ринку бере на себе відповідальність, що буде 3 метри відстань один від одного, будуть дезінфікуючі засоби, будуть приймати по 10 чоловік, буде встановлено чергування, тому, очевидно, треба буде йти на таку вимушену міру, оскільки я розумію тих людей, які виростили ту цибулину, редиску, інші продукти, які хочуть робити, заробляти якусь копійку. Надіюся, я переконаний в тому, що в середу відбудеться засідання Кабінету міністрів, де будуть пом'якшені всі варіанти для торгівців на харчових, продуктових ринках.